Нещодавно Верховну Раду пікетували офіціанти. Вони незадоволені тим, що багато годин люди вимушені проводити у накурених приміщеннях. Тому вимагають повної заборони паління у громадських місцях. І правильно. А для тих, хто вже вирішив кинути курити, але досі не зміг цього зробити, наші життєві поради, будьте уважні. Олесь почав палити ще в школі. Його стаж 11 років. Він вже кілька разів намагався кинути. І щоразу знову починав. Как удовольствия такого нету, скорее уже испытываешь, что твой организм потихонечку убивается, у тебя появляется задышка. Это все нехорошо, а хочется еще жить. Тем более, когда читаешь на пачках всякие нехорошие надписи, ну, вообще. І таких в Україні сотні тисяч. За статистикою, 80% курців хотіли би кинути палити. Але зробити це самостійно вдається лише кожному 20-му. Методом опитування перехожих ми визначили топ-5 популярних способів кинути палити. Є книги проти курення, які читають і бросають курити. Отже, на останньому місці популярна література. Я слышала, що допомагає нікотиновий пластир. На четвертому – нікотиновий пластир. Електронні сигарети, можливо, комусь і допомагають. Третій спосіб – електронна цигарка. Многим дійсно допомагало бросить курити кодування, і я дійсно знаю таких людей. На другому – кодування. І нарешті найпопулярнішим способом наші респонденти назвали голкорефлексотерапію. Я впевнена, що ігли китайські будуть допомагати. Помагають і допомагали людям завжди збавитися від курення. Саме останнім способом і вирішив скористатися Олесь. Ми звернулись до одного з найкращих в Україні фахівців з нетрадиційної медицини. Лікар одразу попередив пацієнта, що на весь час проведення лікування він має утримуватись від цигарок. Якщо чоловік курить недовго, то йому достатньо 3-5 сеансів рефлексотерапії. Якщо він курить 20-25 років, то, звісно, може бути, йому навіть одного курсу буде мало рефлексотерапії. Але наш піддослідний одразу ж після першого сеансу знову запалив сигарету. Видимо, не вистачило мені сили волі. Зараз, мабуть, мені прийдеться приложити якихось зусиль і продовжити ходити на сеанси іглоукалування. Вирішили остаточно кинути палити? Запам'ятайте головне. Всі способи, навіть найекзотичніші, допоможуть вам лише, якщо ви рішуче налаштовані, позбутися згубної звички. Чудес не буває.